Ну от і як боротися з пандемією в умовах вакцинного бойкоту? Це тема нашої розмови з Ладою Булах, членом Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. Вітаю вас, пані Ладо. Та Андрієм Олександріном, лікарем-епідеміологом, керівником Національної експертної групи з інфекційного контролю. Пане Андрію, і я вас вітаю. Перше, я і вас вітаю. Перше питання у мене однакове для вас обох. Ви будете особисто вакцинуватися чи ні? Коротко, якщо можна. Пані Ладо. Так. Ковішілдом так само? Так. Пане Андрій. Тільки коли буде нагода. Ну, коли буде, коли черга дійде. Да, так, однозначно буду. І більше того, призиваю, як я изначально говорив, що будь-яка вакцина, яка має прекваліфікацію ВОЗ, або в даному випадку ВОЗ дає дозволення для екстреного використання, такою вакциною можна вакцинуватися, і вона є безпечною і є ефективною. Єдиний питання – це, що кожне держава має обезпечити сам вакцинальний процес безпечним. І ще правильно цю інформацію донести до населення. Зрозуміло. Давайте поки про те, якою вакциною забезпечує нас наша держава. Нагадайте нам, скільки взагалі існує вакцин у світі? І, можливо, ну, не зовсім професійне вам питання задам, чи можна їх ранжувати за якістю все ж таки? Тому що дуже багато критиків уряду вже закидають, що нам дісталась вакцина третього світу, не побоюсь цього слова. Насчитав, на скидку, да, 9 вакцин, які я знаю. Конечно же, на сегодняшний день делать рейтинг вакцин – это некорректно. Еще зарано? Еще рано, я думаю. Но в любом случае даже появляются статьи, там, где уже ученые пытаются анализировать и ставить какие-то, вот уже появляются там лидеры, да, по эффективности, ну, небезопасности, именно по эффективности. Но речь в том, что на сегодняшний день очень мало опыта еще пока зафиксировано об массовом распространении вакцинации от COVID-19, и только первые исследования, которые показывают на странах, в первую очередь это Израиль, потому что там более 50% охвата населения, Бахрейн, по-моему, Великобритания и США. Тоді, як ви можете пояснити поведінку ваших же колег, лікарів, які масово відмовляються від вакцинації? Все страхи и боязнь формируются только лишь от незнания и недостатка информации. Я считаю, что та информационная кампания или кампания коммуникации, которая более, ну, или год уже идет со стороны там главного государственного санитарного врача или Минздрава, она извращенная, она действительно спутывает сознание. Пані Ладо, а ще, до речі, от з інформаційною цією кампанією, чому в нас не щеплються зірки? Чому у нас не щеплються так звані лідери загальної думки? Чому у нас влада, яка ще кілька місяців тому обіцяла, що масово вийде від президента, прем'єра, міністра охорони здоров'я, що вони будуть робити вакцинацію в прямому ефірі, зараз не поспішають, м'яко говорячи, це робити? У мене точно саме такі питання. Я вважаю, що наступної хвилини, коли Степанов, наш міністр, прилетів і привіз цю вакцину в Україну, от він зійшов з літака, і він, там же ж були журналісти і засоби масової інформації. Перше, що він мав зробити, зробити щеплення публічно. Прямо в аеропорту. Головний санітарний лікар собі обов'язково щеплення публічно. Я не кажу вже про офіс президента, про голову мого комітету, але... Та й слугам народу можна було вийти і масово прощепитися. Я ж кажу, про голову мого комітету він також і авторитетний. Там Голубовська, Тадурова, всі авторитетні лікарі повинні були отримати цю вакцину і публічно продемонструвати свою прихильність. Чому це не сталося? У нас на комітеті піднімалося це питання. Степанов сказав, що це буде говорити про те, що ми скористалися своїм службовим становищем і доступом до вакцини. І знову ж таки, суспільство, наше суспільство буде говорити про те, що влада створила для себе таку першочерговість. І, можливо, через це. Я сьогодні і вчора і буду наполягати. Давайте якомога більше популяризувати і залучати селебрити. Популяризувати є що. Давайте подивимося на цифри, як ми вакцинуємо. Шмигаль сьогодні написав в своєму Фейсбуку. Україна має контрактів на понад 30 мільйонів доз вакцини. Окреме питання, відповідати на нього не потрібно. Чому ми не бачимо у вільному доступі всіх цих контрактів? І вже кілька місяців їх вимагаємо опублікувати. Усі охочі протягом цього року зможуть отримати вакцину. Тепер дивимося на темпи вакцинації. 3141 ін'єкція з початку кампанії, за сьогодні 90. Ну це ж черепаші кроки. Ми ж так будемо вакцинуватися, ну, років 15, напевно. 90. Знову ж таки, щойно після розмови з нашим головним санітарним лікарем. Пояснює, перший етап місяць – це тільки ковідні лікарні, які не працюють, ну, працюють, але немає персоналу на вихідних.
і вони вирішили не гнати людей на роботу на вихідних, щоб їх вакцинувати, завтра відновиться і будуть набиратися темпи вакцинації. Обіцяють до кінця року всі хвилі вакцинації здійснити, щоб кожен українець, у кого немає протипоказань, мав доступ до вакцинації. Але ми не досягнемо позитивної динаміки без популяризації, без комунікації, без правдивої, чесної інформації про вакцину, скільки вона коштує, які побічні дії, скільки людей їх зазнало, яка реакція на вакцинацію. Це все повинно щодня правдиво доноситися. Пане Андрію, я не буду вас просити коментувати ці 90, 3 тисячі спочатку, цю кількість ін'єкцій. Зрозуміло, що до масового імунітету тут взагалі далеко. Я вас прошу прокоментувати слова деяких експертів, які говорять, що оця вакцинація, яка зараз розпочалася, і розпочалася запізно, і проводиться досить мляво, і досу нас зараз мало, і вона не зупинить все ж таки третю хвилю пандемії, якою лякають, до речі, і мешканців Європи, і нас вона зачепить. Коли нам її чекати? Во-первых, в нашей стране нету никакой на сегодняшний день второй волны пандемии. У нас продолжается первая волна пандемии. Более того, у нас первая была размазана, в свете было две. Да, до сих пор мы, к сожалению, не имеем реальных статистических данных, потому что только хорошо, что в январе принят приказ Минздрава, аюстированный, о создании системы эпиднадзора за инфекционными заболеваниями. До этого у нас не было, и поэтому у нас не было правдивой информации. Вот. Но я думаю, что действительно такими темпами нам не следует ожидать. И более того, как я уже говорил, что вакцинация или вакцинальная кампания от гриппа, которая начала проводиться осенью 2020 года, это была генеральная репетиция вакцинации, вакцинальной кампании от COVID-19. И она как никогда была провальна, потому что самый низкий охват населения от гриппа, особенно групп риска, был за последние 15 лет. И все ж таки за месяц-півтора нам чекати суттєвого сплеску заболеваемости? Нет, не будет. Почему? Потому что у нас дальше будут проблемы с поставками вакцин, я так предполагаю, потому что на сегодняшний день ажиотаж вакцин, наличие вакцин во всем мире, он не стихает, и он продолжается даже в развитых европейских странах. Я буквально сегодня разговаривал со своей коллегой, которая проживает в Германии и работает в лечебном учреждении, и у них тоже они в ожидании до сих пор вакцины. Пані Ладо, якщо криза захворюваності стрімко буде, якщо буде погіршуватися, можна чекати наведення нового локдауну? Так, безумовно. Але ви думаєте, уряд піде на це? Ну, знову ж таки, це говорить про комплексність заходів, наявність вакцини, але все одно інші заходи боротьби з епідемією не виконуються, так і ця вакцинація не буде давати нам тих очікуваних результатів. Я думаю, що уряд погодиться, якщо дійсно буде якщо політичної волі вистачить, зрозуміло. Дуже коротко, підсумуйте, як ви вважаєте, уряд провалив чи ні програму боротьби з пандемією? Уряд, на сьогоднішній день, те, що ми бачимо. Уряд робить все можливе. Я хочу сказати, що рішення Степанова і дії Степанова по закупівлі вакцини привели до значного запізнення завезення вакцини, і ми дуже запізно розпочали саму вакцинацію, а відсутність комунікації і кампанії до прихильності людей до вакцинації взагалі нуль. Результату нуль. Її не було. Я дякую вам за цю розмову. Лада Булах, Комітет Верховної Ради з питань охорони здоров'я, та Андрій Олександрін, керівник Національної експертної групи з інфекційного контролю, відповідали на мої питання.